Знов пройдусь по росяних отавах, розчинюсь в надвечірніх загравах і впаду молодою росою, там, де вперше зустрівся з тобою. Знов насняться мені твої коси, в серці юність, на вулиці осінь. Це полтавський поет-пісняр Володимир Сліпцов. Цього дня в Полтавській обласній бібліотеці в рамках проєкту «Читаємо дитині рідне» він зустрівся зі своїми шанувальниками. Відносно проєкт новий і передбачає популяризацію літератури саме місцевих авторів Полтави та Полтавщини. Писати, розповідає Володимир Сліпцов, почав ще зі шкільної лави. В 7 класі на обласному конкурсі я зайняв 3 місце із віршем «Проходить дитинство», його друкували в районній газеті. От, і це мене, так би мовити, відкрило. Володимир Сліпцов називає себе різноплановим письменником. Він пише як для дітей, так і для дорослих. Скільки робіт у творчому доробку, зізнається, не згадає. З рахунку збився ще у 2000-х. А зараз важко сказати, скільки вийшло нотних збірників. Я знаю, що більше 15 книг вийшло дитячих віршів. Олександра Крамаренко, яка завітала на зустріч, говорить, дуже любить співати. Тому це гарна нагода оновити свій репертуар. Ми хочемо познайомитися з віршами та творчістю пана Володимира. Подібні зустрічі з іншими письменниками та поетами Полтавщини в рамках проєкту «Читаємо дитині рідне» триватимуть до січня.